Перебуваючи у Петербурзі у 1859 році у своїх друзів білозерських Тарас Григорович Шевченко познайомився із служницею кріпачкою лекерою Полусмак. Вона не була красунею, але була добре збудована, молода, струнка, трохи неотесана, у неї було русяве волосся. Несподівано для всіх, Тарас Шевченко усвічився їй. Це здивувало білозерських. Але вони з повною щиростю оповіли все, що знали про неї, і добре, і погане. На жаль, поганого було більше. Як говорили жінки про лекеру, вона була неохайна, ходила незачісана, була брехлива, була ласа до грошей і не вміла шанувати свою жіночу славу. Лише добре вміла шити білизну та вишивати. Розповідь Олександрі і Василя Білозерських про лекеру. Трішки засмутили Шевченка, але він скоро переборов свої сумніви щодо неї. Мовляв, воля і достаток змінить її на краще. Він брав на себе місію врятувати від падіння цю темпераментну дівчину. Лекера ж усвідчення Шевченка прийняла холодно. Вона вимовляла його ім'я без будь-якої пошани. Вона поводилась так, ніби робить йому честь. Шевченко на все це не звертав уваги. Він дарував їй подарунки. Лекера хотіла лише одного бути панією. Вона вважала Шевченка старим, сердитим, поганим і таким чином робила йому честь і ласку. Якось Тарас Шевченко, повертаючись додому, розсердився на лакеру за те, що був безлад у хаті. Але невдовзі в них виник ще один конфлікт: він застав лакеру. З її вчителем в обіймах. Насправді це дуже сильно вдарило по ньому. Але згодом він був готовий пробачити її навіть це. І лише тоді, коли Шевченка не стало, лекера зрозуміла, кого втратила. І багато років поспіль вона спокутувала свій гріх на могилі Шевченка.